Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! За минулу ніч повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції області Євген Нікітенко. На автошляхах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка поліцейські не виявили нетверезих водіїв за кермом. Минулось без ДТП. У Хмельницькому патрульні виявили одного кермувальника з ознаками алкогольного сп'яніння. За ніч на службу 102 надійшло 40 викликів. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. Патрульні зафіксували 55 випадків порушень правил дорожнього руху, а саме недотримання правил проїзду перехресть та невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, а також непристебнені ремені безпеки та невімкнені показники руху на поворотах. Шестеро дітей народилися впродовж доби у Хмельницькому. Троє з них – дівчат та троє хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Лідія Ланкевич. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 650 грамів, найбільша – 3 кілограми 500 грамів. Індійські танці та кіно покажуть у Хмельницькому цієї неділі в рамках Днів Індії. Такий захід в обласному центрі відбувається вперше. Про це нам повідомила головний спеціаліст управління економіки Хмельницької міської ради Марина Дудар. Танцюватимуть індійські танці на майданчику біля кінотеатру Шевченка, а кінопоказ стрічки відбудеться у самому кінотеатрі. Завітає до Хмельницького і посол Індії в Україні Маноч Кумар Пхарді. В обласному центрі він презентує власну книгу. Презентація книги проходитиме в книгарні «Є», початок о 12-й годині. Також до індійської культури можна буде доторкнутися на майданчику біля кінотеатру Шевченка, де о 15-й годині будуть презентувати індійські танці. Це колектив, який ми запрошували з міста Тернополя, вони професійно займаються тими танцями. А о 15:30 відбудеться показ індійського кіно «Загадка». Запрошуємо всіх хмельничан та гостей міста відвідати наші заходи. Вхід до кінотеатру вільний. 9-й кубок з кульової стрільби майстра спорту міжнародного класу шепетівчанина Анатолія Онищука відбудеться в Хмельницькому 25 вересня, розповів президент обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. Змагання стартують о 10-й в тирі навчально-виховного комплексу номер 10. Будуть у нас практично усі навчальні заклади, це школи, коледжі міста Хмельницького. Також приїжджають із області. Вже телефонували з Городка, з Летичева, з Шепетівки, ще з деяких районів це будуть школи, це деякі спортсмени. Будуть спортсмени, які будуть представляти свої населені пункти. Будуть команди об'єднаних територіальних громад. Чекаємо десь, можливо, десь до 200 чоловік. Буде це змагання якби для аматорів, простенька вправа, три пробних і п'ять далекових, сидячи з опорою на лікті за столом. Це для того, щоб розвивати масовість, якийсь відбір проводити для набору в спортивні школи. Матч 10-го туру 2-ї ліги Чемпіонату України з футболу Хмельницьке Поділля зіграє цієї суботи вдома з Рівненським Вересом, повідомив головний тренер хмельничан Віталій Костишин. Матч відбудеться на стадіоні Поділля о 16-й годині. Ще один професійний клуб області – Волочиський агробізнес – 10-й матч у 1-й лізі Чемпіонату України з футболу зіграє на виїзді в неділю з Івано-Франківським Прикарпаттям. Розпочнеться він о 18-й годині. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 8:00. Побачимось!